Посольство США закликало своїх громадян залишити територію України через загрозу ракетних ударів. У повідомленні на сайті дипломатичного відомства зазначається, що ситуація з безпекою по всій країні продовжує бути жорстокою та непередбаченою. І тому посольство наполегливо просить громадян Сполучених Штатів не в'їжджати до нашої держави. Ну а тих, хто перебуває в Україні, негайно виїхати. Ну а також уникати великих зібрань та організованих заходів, оскільки вони можуть стати російськими військовими цілями будь-де в Україні, не включаючи її західні регіони.